Нестеренко проживає на другому поверсі п'ятиповерхівки по вулиці Соборній. Близько 16-ї години на гарячу лінію 101 надійшло повідомлення, що з її квартири вирує густий дим. За короткий час бійці Держслужби з надзвичайних ситуацій прибули рятувати і житло, і господиню. Відразу зайти в квартиру рятувальники не змогли, адже на перепоні стали броньовані двері. Тому вогнеборці встановили висувну драбину і через вікно потрапили до задимленої оселі. У задимленій кімнаті рятувальники знайшли бабусю, яка ледь трималася на ногах. Рятувальники підвели її до відчиненого вікна подихати чистим повітрям. У ванній кімнаті догоряв туалетний папір. Швидко ліквідувавши займання, рятувальники провітрили приміщення. Лікарі, які прибули на виклик, загрози життю у 93-річної господині не виявили.